була равна гра. Ми ніяк не заслуговували на поразку. Деякі невпевнені дії в першому таймі в обороні проводили двох пропущених м'ячів. Потім прийшлося перекраювати гру, випускати свіжих гравців. Забили гарний м'яч. Повністю контролювали другий тайм. Але не забули свої моменти, що ж робиш. Я вважаю, ми будемо дивитись відеозапис деяких фрагментів. Я не буду коментувати дії арбітрів, але, на мою думку, там був частіший 11-метровий удар. Тому, опять же, це рішення арбітра, і він головний на полі. Я показував свою думку. Тобто ще кажу, що ми не заслуговували на поразку, була рівна гра, і грали дві рівні команди. Десь нам не пощастило деякі моменти. Все, є запитання, будь ласка. Да, запитання, скажіть, будь ласка, чи додає команда з кожною грою, і в першу чергу на виїзні ігри цікавлять? Ви ж бачили, що ми дуже добре другий тайм, повністю контролювали його, були фрагменти, там десь ватаю, вилучив у Чернівців, дуже складний м'яч витащив з верхнього кута. Але, я кажу, ми прибавляємо і, я думаю, на правильному шляху. Скажіть, нові придбання, які були, от, там, Деревльов і інші, чи йдуть вони зараз якби в плюс команді? Деревльов настільки, скільки хватало, виглядав дуже добре. То, що ж можна і про вчора сказати, як і сьогодні провів першу гру Деревльов. Ну, вчора дав йому передачу на Скотському. Так от, деякі гравці випали, але, я ж кажу, теж буде аналіз гри вдома. Тому будемо вже розбирати ці невдалі дії деяких гравців вже вдома при аналізі гри. Чи задоволені ви виходом Скотського? От він вийшов буквально там кілька хвилин. Він дуже впевнено вийшов, забив м'яч. Він додав скоростної роботи в лінії атаки. Дуже незадоволений герой Голубка в першому таймі, тому була проведена ця заміна. Але чому так сталося, будемо, я ж кажу, вже розбиратися у суботу. Нові поповнення якісь будуть в команді ще? Так. У понеділок під'їжджає група гравців. Також буде ще два нападника. Ми зараз стараємося лінію атаки, доукомплектувати лінію атаки. Будемо дивитися. Поки трансферне вікно не зачиниться, ми будемо докомплектуватися. А через які причини покинув команду своїх Загидулі? Його відношення до тренування і до гри не відповідає тому, яким задачам, які ставляться працівні команди. Можна запитати? Сьогодні грали колишні гравці Буковини, це команду, що Жовтюк капітан команди, Саша Варкуста, наш виховник з буковинського футболу, Любомир Білоус. Як ви оцінити їх гру в цих перших турах, перших спілкування? Коля Жовтюк капітан, він веде за собою команду, це дуже добре. Варкуста старається він, але він ще не набрав тих оптимальних кондицій, яких він має бути. У нас було обмаль часу, щоб це підігнати під якийсь дуже добрий стандарт. Білоус теж виглядає добре, але я ж кажу, що з кожного року ми будемо прибавляти, я думаю, що йдемо по правильному шляху. Можна ще останнє запитання. Верес в кожній грі не забуває більше одного м'яча. То 5 ігор було офіційних, 4 в чемпіонаті, плюс кубок, плюс навіть були неофіційні матчі товариські, один м'яч тільки. Чи є якісь проблеми з нападом? Я ж кажу, ми зараз працюємо над тим, що переглядати будемо ще ланку атакуючих гравців, які приїдуть. Ми це розуміємо, що не все так, як хотілося, бо ми працюємо в атаці, але кажу, що будемо переглядати. Да, я згоден з вами, ми забиваємо дуже мало, але моменти створюємо, мало забиваємо. Тому ще зараз пройде опять трансферна робота на ринку серед гравців атакуючої ланки. Все.